Це суто все для дітей, не для мене, не для моєї дружини, а це суто заради нашого майбутнього. Анатолій Ющенко має кілька днів, аби побути з сім'єю, а далі знову на фронт. Коли тато воює і десь на бойових, то трохи сумую. Коли в нього вибуває зв'язок, я трохи приймаюся, щоб не бахнуло десь біля нього і щоб осколки в нього в ногу не попали або в руки. Що Росія розпочне війну проти України, розповідає Анатолій, зрозумів ще під час Революції Гідності. Каже, тоді був готовий іти воювати, але потрапити на передову не зміг. Я жалію про те, що я не зміг попасти на фронт ще з 14-го року, тому що був неповнолітній, тоді були обмеження вікові в дуці через те, що загинуло дуже багато молодих хлопців. Захищати Україну Анатолій Ющенко пішов на початку повномасштабної війни, розповідає дружина бійця Христина. Тоді її разом з дітьми, двомісячним Марком і п'ятирічною Софійкою, відправив за кордон, а сам зібрав речі й поїхав на війну. Він казав, я собі ніколи не пробачу, якщо я не піду воювати і я нічого не зроблю для нашої країни. Як я буду дивитися очі своїм дітям? Я дуже спокійною душею його туди відпустила, тому що я знала, що так має бути. Нині 27-річний боєць з позивним «Козак» воює в 67-й окремій механізованій бригаді добровольчого українського корпусу. Стоять на Бахмутському напрямку. Підтримуємо піхоту, яка вдало проходить потрохи вперед, витісняє ворога. І зараз, на даний момент, наші гармати працюють майже на максимум. Мінусуємо ворогів максимально, тільки як це може бути. Стараємося кожен снаряд пустити максимально влучно. Бувають і техніка, буває піхота, ганяємо їх по окопах, знищуємо ворога будь-де. Анатолій – замковий гармати. Заряджаю заряди, які подає мені споряджаючий. Він їх споряджає, мені подає, заряджаю, навідник підводиться, наводиться і робить постріл. Тобто це робота команди. Там нема такого, як ти кращий, ти гірший, там всі рівні. Від командира до споряджаючого всі роблять дуже важливу роботу. Найважче на війні, розповідає боєць, втрачати побратимів. Коли ти чуєш повідомлення або читаєш, що твій побратим загинув, ти розумієш, що ти його більше не побачиш і жалкуєш, що ти не побачився, як обіцяв, або ти не встиг з ним поспілкуватися. Це саме більше, якщо чесно, більше зачіпає. Поки Анатолій на фронті, вдома на нього також чекає мама Людмила. Жінка каже, боляче сприйняла вибір сина, але не зупиняла його. Я ніколи не думала, що я народжувати буду своїх дітей для війни. Я не хотіла цього. Саме більше в мене є страх за його життя. Я хочу, щоб він повернувся живим. Я кожної ночі плачу, я багато плачу. І йому цього не кажу, зараз він це почує. Але я дуже багато плачу, я молюся багато. Я просто хочу, щоб його діти росли в любові з ним поруч, щоб він завів Софію в школу. Я хочу, щоб він завів сина в школу. Анатолій каже, вірить, що наступного разу повернеться додому з перемогою. Я ним дуже сильно пишаюся, що він в мене такий сильний, відважний, мужній. Ціную те, що він для нас робить. І дуже-дуже сильно люблю. Сонечко, постріл від тебе. Гармата. Постріл! П'ятий по цілі. А ну. Ай, красавці. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.